Івано-Франківській обласній держадміністрації відбувся навчальний семінар з питань виборів голови та депутатів об'єднаних територіальних громад. Початок виборчого процесу – 29 жовтня. Також обговорили на семінарі питання формування бюджетів та управлінських структур проєктів соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад. Центральна виборча комісія розробила чіткий календарний план щодо етапів підготовки і проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах, які відбудуться 18 грудня. Активна фаза виборчого процесу, по суті, розпочнеться з 2 грудня. Сільські, селищні, міські виборчі комісії буде утворювати районна територіальна виборча комісія. Подання кандидатур до 2 листопада включно. Це будуть подавати районні організації партії відповідності до статті 22 закону про вибори. Початок виборчої агітації. З наступного дня, з прийняття відповідної територіальної виборчої комісії рішення про реєстрацію кандидата. Основною структурою, яка буде відповідати і вести ваші процеси, це є районні територіальні виборчі комісії. Обласна територіальна виборча комісія – це є вища інституція, яка буде слідкувати за організацією роботи районних виборчих комісій. Представники ОТГ Прикарпаття, де відбудуться вибори, обмінялися суттєвими пропозиціями, застереженнями зі свого досвіду і аналітичних висновків. Застерігаю вас, щоб у вас не було таким чином сформовано виборчі округи в вашій громаді, щоб виборчий округ бажано, щоб не об'єднував межі одного населеного пункту і іншого населеного пункту, щоб ваші виборчі округи йшли в межах населеного пункту. Тобто, зокрема, Печеніжин має 7 виборчих округів і кожен населений округ має свої виборчі. Окрім порядку проведення перших виборів та перших сесій в ОТГ на семінарі, обговорили формування виконавчих органів, структури та кадрові питання. В межах затвердженої структури громада самостійно визначає, які управління чи відділи потрібні на даний час. На початку діяльності об'єднаної територіальної громади взагалі недоцільно роздувати штат. Тому що ви повинні спочатку опиратися на ті фінансові ресурси, якими володіє об'єднана територіальна громада. Після виборів і затвердження управлінської структури необхідно сформувати проекти бюджетів ОТГ на 2017 рік, відкрити казначейські рахунки та підготувати проекти програм соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад на наступний рік. З усіх питань на семінарі прозвучали детальні консультації від фахівців управлінь обласної державної адміністрації та відповідних відомств.